Харріс. Розірвав дистанцію саме зі Змитровичем із середньої дистанції Юджин Харріс. Харріс. Боже, трьохочковий бросок. Але така ж сама впевненість. Харріс, дальній бросок. Лідер команди. Харріс. У нас що, конкурс розколок кипів? Тоже уже окончание время. Сиреной забивается сейчас. Успел все-таки. За гравцями Дніпро-Азов. 10 секунд. У Харріса через руку Івана Тимощука. Кольцо на Фергюсона. Хорошо увидел, а проспал тут его за греба. Своего партнера из Дніпра и два очка в копилку Азота. Михайлом Гаврилова можно было отметить, что... 60 хвилинці сьогоднішнього матчу, коли команда Максимі Кільцова здобувала лише 13 очок. Класна передача. Ось таких ось вривань у трисекундну зону. Зараз Харріс за дуги. Ще три бали. Юджин Харріс. Харріс. Фінтіт Харріс і так. Фін і Харрісу потрібно швидко.
швидко організовувати атаку своєї команди. Харріс самотужки через руку Хемілтона зробив. Харріс. Так, які м'ячі він забиває. Братів здорово грає на подборі. Харріс грає на байк. Точка держал. Попал здесь. Вернее, Ревзина, естественно, Ревзина бросала. Это уже Харрис. Я Харрис попадает. Попадает из-за периметра Юджин Харрис и сравнивает. Сегодняшнего поединка следует потеря Ивана Франковца Фергюсом.